Дональд Трамп не поїде на Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Про це американський очільник заявив на своїй сторінці у Твіттері. У дописі глава Білого Дому зазначив, що скасовує візит через урядовий шатдаун. Він триває, до речі, вже у Сполучених Штатах 21 день. Американську делегацію у Давосі замість Трампа очолить міністр фінансів США Стівен Мнучин. Про це пише агентство Bloomberg. Розпочнеться форум 22 січня і триватиме до 25-го.